Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, перерва знімаю про це відеогляди, і ось він мій влогмас, і я, чесно кажучи, не трошки забула, як тут це налаштовується, бо дуже давно знімала саме тут. До речі, на задньому фоні там з вами вітається Еля час від часу, просто щоб ви знали. І я виклала тут всі свої адвенти. Коли я кажу всі свої адвенти, то я маю на увазі їх цілих 3 штуки. Більш того, сьогодні планую забрати ще один адвент-календар. Не впевнена, чи це буде ще сьогодні для вас, чи уже завтра, бо не знаю точно, коли саме заберу. Але в будь-якому разі прям супер-адвентовий у мене сьогодні день. Почну з новинки, якої ви ще не бачили. Ось такий крутий адвент-календар. Мені його прислала моя подруга з Відня, і я неймовірно тішилась, коли його побачила, стрибала аж до стелі, тому що, ви знаєте, я обожнюю адвент-календарі. От, ще й класні шоколадні адвенти, ну просто моя любов, тим паче, що цього року у мене шоколадного ще не було, тому от він. Першу комірочку я вже відкрила. Я думала, що я це вмонтувала ще вчора, але на жаль, тому давайте ми з вами почнемо вже одразу з другої. Ось вона. Так. Ай. Секунда. Цукерочка випала з мого адвентика, і вчора була, до речі, дуже прикольна в вигляді ведмедика, цього разу просто, я так розумію, звичайно, молочна шоколадка. Від того ще навіть цікавіше, тому що я люблю, коли шоколад, власне, змінюється. Давайте попробую потім, тому що у мене тут ж це не все. А, давайте тоді візьмемо одразу ж ось це. Тут, ви думаю, пам'ятаєте, це такі всілякі короткі завданнячка. Я вже один з них витягувала, залишимо послання на той влогмас, де, власне, я розповіла про свій рандомний адвент, мою адвент-шкарпетку. А ще я сюди додала трошки цукерочок, щоб було цікавіше. Власне, їх собі теж дістану. Насправді, всі ці процедурки треба прямо з самого раночку робити, тому що так можна собі наколядувати достатньо цукерок до чаю. Так, прочитати 50 сторінок будь-якої книжки. Нормально писала будь-якої, тому що це точно зараз буде Гаррі Поттер, ви знаєте. Я продовжую засовувати в себе Гаррі Поттера. Я не знаю, типу, як швидко я закінчу, бо я в день читаю по 100-150 сторінок, і ви ж думаю, знаєте, останні частини супер великі, тому треба прям супер прискоритись. Я думаю, що треба до всього сюди дописати ще якесь завдання, типу 24 години читати. До речі, класна ідея. А ну-ка я зараз візьму ручку, візьму листочок і не читання. Я думаю, розумієте, що це не будуть прям супер чесні 24 години читання, але я постараюсь. От. І додаємо новий листочок ось в цю стару шкарпетку. Так, є. Залишився ще один адвент. Мій Гаррі Поттер. Третє ми вже відкрили, у нас тепер четверте. Четверте. Хотіла сказати, що сьогодні постараюсь не жалітися, не те, що тут не буде шмарклів, але потім подумала, що якщо я це скажу, це означає, що я пожалію, що шмарклів не буде. Ой. Такі милі рожевенькі. Все-таки скуштую їх. Так, стій. Мій адвентик. Не знаю, що воно, але насправді дуже смачне. Ось така ціла купа всього солодкого у нас прямо зранку. Я чекаю моменту, коли заберу ще один адвент, там теж буде завданнічками. І що, я побіжу поки читати 50 сторінок будь-якої книжки, яка, очевидно, виявиться Гаррі Поттером. А, і заодно на поличках поприбираю. І тут влаштую тепер собі такий класний новорічний настрій. Бо раз я тут, то треба з собою забирати новорічний настрій теж. До речі, серед усього забула вам про ще один адвент розповісти. Не те, щоб це адвент-календар чи щось таке. Але ось така мила у мене свічка є сенсею, до речі. Тут я відзначаю дні, коли я, власне, її палю. І вона тут мені на робочому столі гріє мене, поки я працюю. Насправді, я ще не прочитала 50 сторінок і не впевнена, що подовжую 50 сторінок цієї книжки. Але відлипли від Гаррі Поттера з двох причин. По-перше, тому що ми так з вами будемо тільки про одного Гаррі Поттера говорити. Я не проти, але ну давайте будемо відвертими. Плюс я ж не говорю конкретно, що я читаю. Бо не знаю, мені здається, що Гаррі Поттер якась така дуже знайома всім історія. І там зайвий раз рефлексувати нема про що. Хоча
не знаю, можливо, наступного разу включатиму час від часу. Але це перша причина. А по-друге, мені написало видавництво сьогодні, і я зрозуміла, що я хочу взяти книжку на огляд. А пам'ятаєте, таємний челендж в тому, що не беру книжок на огляд, поки все не прочитаю. І поки я оце думаю придумати якийсь виняток справ, але знаєте, там якось так. От, думаю потихесеньку прочитати щось з таємного челенджу. Цього разу це коли я була малолеткою в Віргінії Крувіскайте. І мені ця книга важко йде, не тому що вона не цікава, а тому що вона важко йде. Бо мова йде про дорослішання в 90-х. Хоча моє дорослішання не було прямо в 90-х, воно було в 2000-х. Але багато речей перегукуються, багато речей мені ще зрозумілі, або бо я була, типу, от входила в етап дорослішання, коли це активно розвивалося, або це мало ще відголоски в 2000-х. Тому для мене ця книжка така, знаєте, ну, плюс-мінус зрозуміла. Мова йде про Латвію і, по суті, якісь такі культурні коди, вони ж однакові, тому що мова йде про пострадянську країну і про її, скажімо так, про розвалювання одного і будування фактично на кістках Радянського Союзу іншого, і те, як важко це давалося. Тобто, по великому рахунку, є певні якісь перегуки, тому мені читати її важко, бо я зупиняюся і така, типу, ох, треба. От вона тільки що розповідала про хлопчика, там про своє перше кохання, про те, типу, що приїхав якийсь новий хлопець в двір, і, типу, от вони подружилися, і перша любов. І я така думаю, камон, ну, тобто, це історії тисяч дівчаток мого віку і там старших на певний період часу, тому що, ну, типу, був цей період тусіння в дворі. Я не знаю, що роблять зараз діти, але от я дивлюся за вікном, і там підлітків немає. Ну, тобто, немає цього тусіння в дворі. Тому, очевидь, там для нинішніх там дітей 16-17 років ця книжка буде просто, типу, як, що так було? І в цьому є певна якась перевага для них і певна перевага для мене, тому що я читаю, така, о, так воно ж так і було. От, тому ось так. Я прочитала небагато, десь, можливо, сторінок, загалом цієї книжки я прочитала сторінок 40, і сторінок загалом тут теж небагато, 158. Тобто я не думаю, що я прям сьогодні її закінчу, бо ще я прочитаю 50 сторінок саме цієї книжки. Я уже Поттера відшпарила 50. От, тому на цьому, мабуть, буду ставити галочку, що задача виконала. Я оцім вже декілька днів жаліюся, що не так читання Поттермор. Покажу вам. От так це виглядає. От сторінка. От все я можу собі відцентрувати так, щоб було зручно. От, читаю, читаю, читаю. А потім перезавантажую, ну, сторінки не перезавантажую, наприклад, перезавантажую ПК чи ще щось, ну, типу. Відкриваю, закриваю браузер, загалом. Розумієте суть, так? І все спочатку. І оце сидиш і так клікаєш, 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 клікаєш. То потрібні сторінки. Якщо це, ну, що якась 50-60, ще біс із ним палець тренуєш. Ну, а коли це якась 300, то вже не дуже. От, власне, якось так виглядав мій сьогоднішній день. До поличок, як ви бачите, я ще не добралась. А з плану на завтра буде провести там все до ладу, поставити гірляндочки. А, до речі, мій третій, четвертий якийсь там фінальний адвент-календар все ще не прийшов, не приїхав. От, я думаю, що можливо кожного дня, там теж будуть завданнячка, там буде 7 штук. Можливо, кожного дня буду витягувати якесь завдання, бо сьогодні, до прикладу, я не задумалася тим, що мені робити. У мене зранку випала здача читати. Ну, я, власне, взялась за ще одну книжку. От, тому, отак, до речі. Все-таки, книжку на огляд я візьму. Сама себе це сварю, звісно ж, але дуже класні книжки, тому, ну, не могла пройти повз, якщо чесно. Прийде посилка, розкажу вам, що чого. Тому така от історія, власне кажучи, сподіваюся, вам це відео сподобалось. Вам, як завжди, гарного дня. До речі, як ви вже робите собі новорічну атмосферку чи ні, бо я задумаюсь ставити ялинку чи ще рано. Розкажіть, як у вас з цим справа. І до зустрічі з вами вже завтра.